Мої вітання. Як взагалі можете прокоментувати цю ситуацію? І на вашу думку, в розрізі функціоналу ОБСЄ виконує свої обов'язки? Ну, я нагадаю загалом, що Відень, так само як і Женева, завжди притримується нейтралітету. Саме тому безпосередньо штаб-квартира ОБСЄ знаходиться у Відні. І Австрія намагається тримати таку рівно віддалену позицію. Хоча тут велике питання, як насправді можна інтерпретувати цю нейтральність, тому що Швейцарія для себе визначила свою нейтральну позицію, що зараз залишатися нейтральними не можна, попри те, що вони нікуди ні в які війни не встрягали, намагалися осторонь обходити, але вони все одно визнали підтримку України і, наприклад, всіляко обмежили Російську Федерацію, сказавши, що агресію визнають, що на суверенну державу Україну безпосередньо напала Російська Федерація. Я думаю, що і Відень це спіткатиме, і якщо вони хочуть залишатися центром прийняття рішень, хочуть і надалі, щоб і ОБСЄ, і безпосередньо парламентська асамблея ОБСЄ відігравала значну роль, а не була певною формальністю. Давайте скажемо, що багато закидів зараз до світових інституцій і до ООН, і до ПАРЕ, і до ОБСЄ. Багато було закликів в тому, що а чи справжнюють вони ті функції, які на них покладали, чи виправдовують вони ту відповідальність, яка на них лежить, бути дипломатичними інструментами, майданчиками для прийняття рішень, врегулювання це світових міжнародних відносин і загалом геополітики. То я хочу сказати, що те, що Україна може виходити з своєю позицією, там блокувати, бойкотувати, закликати до підтримки. Це одна справа, але ми бачимо, що на наш бік пристають наші партнери. Ось давайте скажемо, що Литва не просто бойкотуватиме. Сьогоднішній виступ представника Литви, який в заданому напрямку відправив російський корабель, показує, що дискусії перестають бути вічливими, дипломатичними і такими, знаєте, про все хороше, проти всього поганого. Є чіткі позиції, країни визначаються, вони, можливо, комусь потрібно було багато часу. Так, ми хотіли швидких рішень і одностайності, і для нас це доконані факти, але світ достатньо, ну, поступово дійшов до того, що підтримка України для них є не просто позицією, це світоглядний вибір. Це вибір об'єднання демократичних країн проти авторитарних. Це певна поляризація світоглядів. І тому я думаю, що Відень це теж буде розуміти. Те, що там за бюрократичними процедурами, якщо завчасно подається заявка на проведення якогось заходу, то іншому, який хотів той же час провести, може бути відмова. Я не виключаю. Чи підігравання це, наприклад, Російській Федерації, і чи обмеження це України? Ну, я би так не ставила акценти, але з іншої сторони згадаємо нещодавні заяви міністра оборони Австрії і разом з міністром оборони Угорщини, які зазначали, що не підтримують постачання зброї Україні. Тобто Австрія тут же змогла зробити політичну заяву. Це ж, скажімо, ну, не завадило їм змінити свою нейтральність. Тому мені здається, що як угорцям, так і австрійцям треба було буде визначатися, з ким вони, тобто з якою командою вони грають. Тобто тут триматись осторонь, тримати певний нейтралітет, намагатися обійти гострі кути, зберегти обличчя Росії і решта моментів, вони не вийдуть. І я хочу зазначити, можливо, ми плавно підійдемо до другої теми з приводу Бухарестської дев'ятки, але туди це країни НАТО, наші найближчі сусіди і партнери, туди входить, наприклад, Угорщина. І Угорщина підписала спільну заяву, де вона засуджує агресію Російської Федерації по відношенню до України. Попри всі різні читання, моменти, і десь вони не погоджуються з санкціями проти Росії, десь вони хотіли б їх там обійти, десь хотіли б там діалог зберігти. Ну, наприклад, там візит того ж самого Сіярту в Мінськ показує, що не всі європейські країни однаково сприймають подальші стосунки з Білоруссю і Російською Федерацією.
Але всі мають чітко розуміти, що Росія токсична. І вона токсична всюди. В ООН, в ОБСЄ, які б рівні взаємодії не залишалися, все одно будь-які рукопотискання Російської Федерації будуть залишати токсичний слід. І це зрозуміє і Відень, і Будапешт, і інші країни, які, ймовірно, якось хотіли б ще залишатися в старій парадигмі. Нова парадигма пояснює, що світ буде рухатись до того, що дистанціюватися, відмежуватися, відійти від Російської Федерації, бо все, що з нею буде пов'язано, воно буде токсично по своїй суті. Росія – агресор, це треба визнавати, це треба фіксувати, і треба на нашу підтримку все одно більшу кількість гравців долучати. Ви вже згадали про Організацію Об'єднаних Націй. Наразі тривають обговорення щодо резолюції про мир в Україні у Нью-Йорку. Що взагалі зможе показати цей документ, бо вже нині мають за нього проголосувати? Дивіться, я думаю, що там буде все-таки оці 10 пунктів Зеленського, які всюди лунають, незалежно від Балі G20 або на різних рівнях. Он нещодавно Давід Арахамія казав, що наша депутатська група з парламентарями європейськими підтримали безпосередньо і інтеграцію в ЄС, і якраз цей мирний план. Я думаю, що на всіх рівнях Україна несе на світових майданчиках своє бачення, свій мирний план, свій рецепт, так, або важливі для нас моменти, бо інакше ми будемо чути, що хтось там щось придумав без нас, якийсь формат перемовин, хтось там бачить свою якусь формулу миру, як, наприклад, чекаємо, що там представлять китайці. Але найголовніше, щоб ми знали, що хочемо ми, як ми це бачимо, артикулюємо, і намагання відстояти свою позицію. Зрозуміло, що повністю, як хочемо ми, все одно не буде, будуть все одно перемовні процеси, і ми будемо рухатися до якогось спільного знаменника в будь-яких перемовинах, коли б вони не настали. Але українську позицію не можна буде ігнорувати, тому що вона буде заявлена. Я думаю, що майданчик ООН буде не останнім, на якому буде лунати це. Вчора відбулося спільне засідання у Варшаві президента США і Бухарестської дев'ятки. Про що говорили країни НАТО, які рішення прийняли? Ну, давайте нагадаємо нашим глядачам, що до Бухарестської дев'ятки входять Болгарія, Естонія, Латвія, Литва, Угорщина, Чехія і Польща. Частина з них наші сусіди, вони там, це ще і Вишеградська четвірка, частина цієї, це все країни НАТО і наші найближчі сусіди. Вони визнають не тільки факт агресії і нападу з боку Російської Федерації на Україну і засуджують цю агресію, вони розуміють, що потенційно Росія може бути загрозою і для них. Ну, наприклад, там Румунія про це неодноразово заявляла. Ми зараз бачимо, наприклад, як Молдова почала змінювати риторику, хоча вона не є членом Бухарестської дев'ятки, але все одно ми бачимо, що наші країни-сусідки розуміють, що наступними можуть бути вони. Польща, до речі, з вуст Дуди постійно лунає, що Польща чітко розуміє і бачить загрозу країни, Балтії про це говорять. Одностайність рішення, яке оголосили члени Бухарестської дев'ятки, воно важливе ще й тому, що вони це напряму заявили Джозефу Байдену, тобто Сполученим Штатам. І тут одностайність важлива, на відміну від того, що Дуда підкреслив, що навіть Угорщина, тобто Угорщина не завжди погоджується, але навіть в цих моментах вона погоджується. Може, Угорщина не погоджується, але в очі Байдену вона про це не скаже, знаєте. Тому тут є офіційна позиція, є документ, він зафіксований. До речі, окремим рядком хочу підкреслити, що там зазначено ще й окрему роль Білорусі. Тобто я думаю, що уникнути білорусам санкцій, обмежень, та ж сама токсичність, вона на них розповсюджується. І розплата за дії злодіяльні, які відбуваються з боку Російської Федерації і Білорусі, так само прийде. Я думаю, що члени НАТО європейські, наприклад, краще розуміють потенційну загрозу, ніж загалом всі члени Північно-Атлантичного альянсу. Сподіваємося, що Байден, до речі, зустрічався не тільки з цими представниками, але ще й з представниками G7. Пам'ятаєте, про ці заяви говорила пані Нуланд. Я очікую, ще буде заява про санкції з боку Сполучених Штатів проти Росії. Буде окремі пакети, окремо пакет 10-й від ЄС проти Росії і окремо від Штатів. Сподіваюся, що, можливо, додаткові санкції будуть направлені ще й на Білорусь, щоб її стримати і обезрушити, те, що називається. Тому що вже втомилися ми за цей рік постійно відчувати
сприймати цю загрозу з різних фронтів. Хай вони теж розуміють, що всі помічають, всі все бачать, і наслідки будуть важливими. До речі, окремий посил з вуст Байдена був ще не тільки по відношенню Білорусі, Росії, а ще й до Китаю. Тобто було заявлено і від Блінкена, і від Байдена, що якщо в разі допомога від Китаю буде надаватися Російській Федерації, то санкційна політика буде неминуче стосуватися і їх. А я думаю, що це має їх стримувати і, умовно, окреслювати червоні лінії, крізь які ніяких переступання не має статися. Ви вже згадали про Угорщину. Якщо говорити про угорців, то їхній голова МЗС заявив про те, що вони розблокують комітети зустрічі Україна-НАТО, якщо ніби Київ поверне вольності угорцям у Закарпатті, які були до 2014-го. Але чому Україна не може піти на такий шантаж? Ну, дивіться, шантаж або певні перемовні позиції Угорщини, вони нам зрозумілі. Там були питання і по закон про освіту, і закон про мову український їх не влаштовував. Там є широкі дискусії, які точаться вже тривалі часи. Я думаю, що Угорщина все одно демонструє певну готовність до діалогу. Наскільки можливе знайти спільний знаменник, це зараз питання риторичне, але це більше схоже на торги. Тобто вони не тільки шантажують, скільки намагаються для себе витягнути на якомога більше різних бенефітів, різних корисностей, які б вони хотіли повернути. Дивіться, вони з Євросоюзом так ведуть такі перемовини, тобто вони хочуть там, щоб їм повернули там ковідні відшкодування, загальні з казни ЄС, тому вони не завжди дають свої голоси. Вони просто зрозуміли механізм, що потрібен одностайність, а в них є умовно право сказати ні, і тому вся загальна картина постійно стає на паузі. З Україною вони так само намагаються вести свою гру. Головне, щоб вони чітко розуміли, що коли ми говоримо про токсичність Росії і Білорусі, щоб не сталося так, що Угорщина може своєю цією позицією постійного шантажу ставати токсичною. Тому що сьогодні з ними рахуються, сьогодні вони є членами багатьох європейського контексту, натівського контексту, а завтра, якщо вони будуть, умовно, не з тими дружити або не так себе поводити, ці обмеження можуть стосуватися і їх. Тому загалом тут треба тримати баланс і сподіваємося, що все-таки оці, умовно, так само червоні лінії Угорщиною не будуть пройдені. Україна чітко означила для себе пріоритети і в законі про освіту, і в законі про мову. Якщо там є якесь поле для дискусії, нехай воно тихенько собі ведеться ці перемовини. Єдине, що якщо робити якісь поступки, то тоді вони мають бути і по відношенню до угорців, румунів, поляків і інших, скажімо, народів, які проживають і хочуть там додаткове навчання отримувати, там літературу видавати, газети тощо. Тобто, ну, якщо питання тільки в цьому, а тут бо не може бути якихось преференцій для угорців і відсутність їх по відношенню до всіх інших, тоді це мають бути рівні права. І, до речі, Зеленський колись казав, що тоді давайте симетрично робити так само все і в Угорщині. Тобто тоді мають бути і українські школи. До речі, український народ в конституції Угорщини внесений один з корінних народів. Тобто там так само це прописано. Якщо це будуть дзеркальні якісь поступки, я не виключаю, що тут можна і в цьому питанні теж домовитися. Головне, щоб це був діалог, а не просто тупий шантаж, коли умовно хтось хоче тільки своє відстояти і ніяких поступок на замін не зробити.